Це Тернопільський лабораторний центр. Щоб зробити ПЛР-тести, люди стоять у черзі. На територію закладу їх впускають по 10 осіб, розповіла виконувачка обов'язків директорки центру Оксана Чайчук. Решта очікують за межами центру. Віта Гаврис у черзі 24-та. Каже, разом з чоловіком декілька годин тому приїхала з Польщі. Приїхали з-за кордону і хочемо знати, що ми здорові, тому що вдома є сім'я. Ми рік там відпрацювали, відбули якраз як тут. Була ця вся епідемія, приїхали і хотіли тест зробити. Ну, все-таки спокійніше буде, ніж 14 днів чекати і думати, чи є в тебе, що ще немає. Маски для тестування методом полімеразно-ланцюгової реакції беруть одноразовим стерильним зондом. Для цього потрібно близько 2 хвилин. Віта Гаврис каже, результат дослідження має прийти на смартфон. Повинно прийти на додаток повідомлення, що карантин ваш закінчений. На додаток «Дій вдома». На ПЛР-тестування чекають Олег та Валентина Компенсенкови. Вони приїхали з Гусятинського району, кажуть, у черзі 1,5 години. Приїхав з Польщі, прийшов зробити тест, щоб не сидіти на самоізоляції. Хочемо зробити тести, бо діти маємо вдома малі, хочемо переконатися, ще, чи ми дійсно здорові. За словами виконувачки обов'язків директорки обласного лабораторного центру Оксани Чайчук, їхній заклад єдиний в області увійшов до переліку сертифікованих лабораторій України, де можуть робити тести методом полімеразно-ланцюгової реакції. Наша лабораторія прив'язана до платформи, дані людей, яких ми обстежуємо, проходять на реєстрацію у Київ, і коли є від'ємний результат, приходить відмітка про те, що вони мають право перервати самоізоляцію. За цей період ми виявили серед саме цього континенту людей 52 позитивних осіб. Відповідно, вони зразу передаються термінові повідомлення на них, за ними встановлюється медичний нагляд і, звичайно, їм термін самоізоляції не переривається. Зараз бувають дні, коли і 150 і більше людей. Тому вже пройшло понад 1000 людей, таке обстеження багато йде. І особливо це зараз літній період, коли люди повертаються з тих країн червоної зони, на сьогоднішній день це Болгарія найбільше, повертаються Польща тепер в червоній зоні. Італія, от саме ці люди обстежуються. Оксана Чайчук розповіла, на території Тернопільського лабораторного центру є 2 лабораторії, де роблять ПЛР-тести – вірусологічна та лабораторія особливо небезпечних інфекцій. Анжела Шоло, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.